Понад 300 мільйонів гривень заборгувала національна компанія «Енергоатом» Східному гірничо-збагачувальному комбінату. Працівники Інгульської шахти, яка входить до складу підприємства, скаржаться, через це їм затримують заробітну плату. Дають частями, задержують там на місяць, потім частями там по 20-25% виплачують нас. На роботу ходять щодня, план виконують, кажуть гірники, а того, що їм платять, не вистачає, аби прогодувати сім'ї. Якщо посчитати те, що повинні вже давати аванс, то це около 15 тисяч, що мені вже задовжали. Важко жити, бо платять ж так кусками. Вже надали тільки 2000 в цьому місяці, більше немає грошей. Обіцяють тільки, коли воно буде, а то що нам дітей кормити, сім'ї. Заробітну плату шахтарі не отримали ще за квітень. На сьогоднішній день на ДП «Східгірзака» сложилась серйозна, тяжела фінансова ситуація. На «Енергоатом» задолжал где-то 300 мільйонів гривень комбінату. НАЭК это объясняет тем, что ему не своевременно выплачивает, не перечисляет деньги независимый покупатель. Не тільки погасити борги перед шахтарями не можуть на підприємстві, а й сплатити за електроенергію, каже директор шахти. Їм уже повідомили про відключення. Якщо це станеться, видобуток урану зупинять. Марія Староста, телевізійні новини, СІБІН.